Насправді ефективною зброєю України є лише ударні безпілотники «Байрактар». Проте їх кількість поки що недостатня, щоб значно змінити розклад сил в зоні бойових дій. Так вважає російський військовий оглядач Антон Лавров, який пише для видання «Ізвєстія». Аналізуючи весняне загострення на сході України та порівнюючи сили українські силами 1-го та 2-го армійських корпусів Російської Федерації, так звані ЛНР та ДНР. Не розкриваючи деталей щодо наявних на Донбасі типів новітньої російської військової техніки, оглядач підкреслив, що на озброєнні так званих ЛНР та ДНР достатньо засобів протиповітряної оборони, які не дозволяють Україні ефективно застосовувати авіацію з 2014 року. Нагадаємо, що на окупованому українському Донбасі волонтерами міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» було виявлено більше 50 зразків російського озброєння та техніки. Уся вона або не могла стати трофейною, не було свідчень про захоплення певних зразків у Збройних сил України, або офіційно є виключно на озброєння в російської армії, тож її наявність на сході України є прямим свідченням постачанням зброї з Російської Федерації. Серед цих зразків більше 10 новітніх російських засобів радіоелектронної боротьби, а також зенітні ракетні комплекси «Бук-М1» та зенітно-ракетний комплекс «Тор» та новітні російські ЗРК «Панцер-С1». Проте російські засоби ППО показали свою низьку ефективність проти турецьких безпілотників «Байрактар» як у Нагірному Карабасі, так і під час бойових операцій у Сирії та Лівії. Ще у червні 2020 року Defense Express опублікував огляд, в якому зазначив, що більше 20 комплексів «Панцер-С1» російського виробництва було уражено в Сирії та Лівії з використанням ударних БПЛА. Хоча запорукою такого успіху, за оцінкою експертів, стала не стільки технічна перевага дронів, скільки розумне планування операцій та їх ефективне гібридне застосування. Після військового успіху Азербайджану під час боїв за Нагірний Карабах, де активно використовувались турецькі ударні дрони, російське керівництво спробувало зробити відповідні висновки, накладаючи їх на інші гарячі точки, зокрема на війну на сході України. Наприклад, в жовтні 2020 року міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» звертала увагу на ознаки підготовки до ескалації бойових дій на Донбасі та підготовку російських сил в Ордло до застосування ударних безпілотників. А вже у лютому 2021 року спостерігачі місії ОБСЄ вперше з 2014 року зафіксували на окупованій території новітню російську радіолокаційну систему «Каста-2Е1», яку російські військові поспіхом намагалися замаскувати під тканиною кольорів українського національного прапору. Цікаво, що російська мобільна радіолокаційна станція дециметрового диапазону «Каста-2Е1» призначена саме для виявлення повітряних об'єктів, у тому числі тих, які літають на надмалих висотах. Враховуючи, що українська авіація не використовується в зоні проведення ООС, то станцію розгорнули саме для полювання за українськими дронами. В квітні цього року українські та закордонні ЗМІ активно звертали увагу на російську гру військовими м'язами біля кордонів України. Зокрема, уважно стежили за розгортанням військових таборів та переміщенням військової техніки. В умовах дипломатичного пінг-понгу Заходу у відповідь на погрози Москви одним із факторів стримування агресора може бути надання Україні високоточної зброї та підготовка фахівців до її застосування замість глибокого занепокоєння. В попередні роки подібної сакральної зброї були джавеліни. Після успіхів Азербайджану восени 2020 року певної сакралізації набули турецькі «Байрактари». Саме вони стали головною темою для щоденних публікацій у російських ЗМІ. Власне, тому і можна зробити висновок, що значне збільшення їх кількості на озброєнні української армії може стати стримуючим фактором для Російської Федерації. Глибоке занепокоєння на Заході вкупі з постачанням Україні значної партії високоточної летальної зброї – це завжди краще, ніж просто глибоке занепокоєння. Ціна агресії Росії проти України має швидко зростати щодня та ставати непідйомною не тільки в економічному плані, але й в плані гіпотетичних високих військових втрат.